І ви знаєте, але ваші дії по цьому поводу, що ви думаєте? У вас всі карти в руках, і від вас залежить це, бути цьому чи не бути в вашому місті. Я на даний момент не говорю про всю Україну, про ваше місто Павлоград, що з цим пора кінчати. В моєму місті, де я, поки що теж не буду розголошувати, половину відділку працює на наркобарону, так як і в Нікополі, яких взяли 4 оборотнів. Це ми знаємо. А як бивший теж сильщик, який 5 років закінчив теж по розиску, то я вам кажу, все в ваших руках. І якщо ви спрацюєте, значить це тільки буде плюс. І бажано не доводить цього до таких масштабів, щоб вже брались ми за це. Бо якщо ми за це візьмемося, то тоді, ви розумієте, не хоче влада, візьмемо ми в свої руки ініціативу. І тоді не пиняйте на нас, що ми погані. Ніхто не говорить, що хтось погано. Можна я додам до цього питання? Можна? Я додам просто, що от ми були і вчора, і приходили сюди. Ви знаєте, прості люди кажуть, та вони знають кожного. Вони з цього харчуються, це про вас. Я перепрошую, ну, чути навіть від людей простих. Я, наприклад, у мене в голові не вкладується, як може посадова особа, і ну, люди просто так же не кажуть. Я не хочу якогось звинувачувати. Я чудово розумію, як тобто, ваше до того дійшло, що просто отак, як здрасте, кажуть про поліцію. Ми можемо заїхати в будь-яке місто нашої України, так, і там всі скажуть, так, так, що так, поліція кришує звичайно, і все звичайно. На цьому сюди такі є. Да, так, звичайно, так, я прошу. Їх би не було. Я нікого не звинувачую. Я нікого не звинувачую. Я просто кажу, що до того вже дійшло, що люди відкритим текстом кажуть це.